Це активними євромайданівцями і іншими людьми. Для того, аби не власне, ви буде інформаційний центр для народу, а не для сотників, і лише для бійців і так далі. Іменно для народу. Чим ближче ми будемо з народом, чим більше народ нам буде довіряти. Посадить людей, які будуть постійно спілкуватися з народом. Постійно всі зауваження, всі, і потім координірувати ці зауваження, збувати в кучу і робити те, що хоче народ, а не те, що ми хочемо. Але, здається, інші сотні вас не зрозуміли, оскільки вони... Я розумію, в основному проблема... Власне, друга сотня сьогодні одноосібно вирішила зачистку барикади зробити, не погодившися із Центральною радою сотень Майдану, коли входять більше 30 сотень. Вчора представники другої сотні були на засіданні Центральної ради сотень Майдану і про сьогоднішній захід не повідомили. Таємно вони зібралися це провести, знаючи, що ми маємо сьогодні акцію коло адміністрації президента підтримати матерів загиблих синів на сході. І, крім того, ми мали запитати президента, яка доля нашого звернення, яке наслідком якого було рапор Литвина на звільнення Державної прикордонної служби голови. Тобто друга сотня зірвала сьогоднішній захід. Зрозуміло, що і захід зірвала, і зробила це абсолютно самовільно, без жодного погодження. При тому так, що вони були вчора присутні на зборах, загальних зборах. У представника другої сотні, чи є у вас якісь аргументи щодо того, наскільки законні в рамках Майдану ваші дії? Я говорю так, як є. Вчора були ми на раді сотників, да? Допустимо, є 3-4 людини, які рішають там всі питання. Там нема такого, що, допустимо, вчора навіть, я не знаю, хто-то представляв яку сотню, ну він каже, дайте слово сказати, йому не давали це слово сказати. Я не ходив ні на раду самооборони Майдану до Парубія на штаб, на збори. Я не ходив сюди на збори. Я всього-навсього був присутній два рази. Рішаються всі вопроси, але не рішаються те, щоб навести порядок в собі. Починаємо в собі наводити порядок, а потім вже дивимося далі. А то в нас підтримується зараз бардак на Майдані, предлагається упорядочити палатки, предлагається поставити барикади чисті, щоб не були барикади з того сміття, з тої резини, яка горіла в своє время. Щоб очистити Майдан оцього всього, вплоть до того, щоб визвати пожарників, щоб вони це все вимили і поставити чисті бетонні барикади. Ні хрена. Людини, здається, конфлікт вичерпав, дійшли якогось консенсусу. Давайте зауважу, брехня, що на зборах не надають слово. Надають слово усім, тільки в порядку, згідно наших правил. Крім того, друга сотня сьогодні найняла 30 чоловік, і люди сказали, по 300 гривень за сьогоднішню роботу. Цікаво, звідки кошти у другої сотні? А скільки у вас кошти на ці всі акції? Ми якщо робимо, то робимо своїми руками, нікого не нанімаємо. Ви казали, що на другий день зробите самі цю роботу, то на даний момент вже прийшов тиждень. І ви не робите цього. Ніхто барикади то не буде. Друга сотня поставила пріоритет зачистка барикади, замість того, щоб взяти участь у акції, якої чекають матері. Добре, яка доля чекає другу сотню? Ви залишаєтесь так само на Майдані, об'єднуєтесь, чи цей конфлікт буде продовжуватися? Після сьогоднішньої акції, непогодженої другою сотнею, мабуть, буде ставитися питання на засіданні Центральної ради сотень Майдану про виключення цієї сотні із Центральної ради сотень Майдану. І моя думка, що навіть залишити мене це не погроза. Мені, чесно говоря, це погроза мене даже не інтересує. То є рускольне. Друга сотня, замість того, щоб ходити на певні акції і вимагати від влади певних змін, займається зачисткою Майдану.
Зачистки Майдану. Зачистки не буде. Не таким способом. Зробите барикади, ми запалимо барикади. Зрозуміло, певно. Поки довезуться Майдан, бачите, десь Майдан полонічить Україну. Зараз вони чекають. Ви такі поробіть. О, судьба, ви такі треба. Через деякі різки ми займаємося своє. Віддам, добре знаю, він об'єднався. І виступив проти Янукович. Боже, ви зараз керуєтеся рішеннями поробів. А ми де були? Тільки один поробів. А тепер що, Майдан Рус? Знести Україну знести, так? Це людина, яка об'єднала людей. Тихо. Створила Русь. Барикачі стоять і будуть хвачі нам розколюти Майдан. Україну розколюти, знести все. Я не почув, хто об'єднав Майдан? Ну, поробій же. А після чого? Що він сказав? Проти Януковича. Після чого, що він сказав під Верховною Радою? Дозвольте, будь ласка. Під Верховною Радою. Що вони сказали? Ви були близько. Я там був. Близько. Близько. Дуже близько. Ви виконуєте рішення Парубія на сьогоднішній день, так? Ви підпорядковуєтесь Парубієві, так? Ми підпорядковуємося... Просто нам. Чекай, людям. Чи Парубіє? Ні. Просто знімаєш лоза людям, подивися. Слухай, я тебе знімаю бронежилет. Подивися лоза людям. Ось руками попроще. Ти можеш сказати мені, блядь, ну і руки не простягати. Поняв чи ні? Поняв чи ні? Тебе вже потрібно протягувати руки тільки за те, що ти сюди прийшов. Що сказав Парубій і друге, коли ми прийшли під Верховну Раду? І такий з Майдану, гарно, як його там забув звати. Ми не дамо, приходив, сказав, барикади. Зразу так. Після я того, як їх вибрали, Майдан розігнати. От ви працюєте. А Парубія треба притягнути до відповідальності, що вони здали Крим. Притягнути, розібратися, вони здали Крим. Коли приїхали з Сагайдачного, моряки підійшли до мене і говорять, ми своїми силами, нам не потрібно було ніякої допомоги, ми в Криму справлялися, у нас було багато війська, але була дана вказівка, коли навіть бій ішов на території частин, здати зброю на склади і опечатати. І це з Києва дзвінки. Тому це зрадники такі, як ти. І розбиратися тут потрібно. І йди, чоловіче, не бувайте. Так ви прийшли? А я? Я прийшов, сказав, що треба об'єднати Майдан, наоборот, упорядочити. Так, приходи на раду. Замість барикади поставити намети. Ні, хай люди не скажуть. Ну що ви розповідаєте? У нас є ось територія Майдану, там де упорядочених намети надо. Для тебе важливо? Є барикади, які треба працювати. Дивіться, розумна людина, упорядочить. План. Я вчора приносив. Важливо інакше. Хай є всі. Рада Майдану затвердить. Заблокували все. Чого? Бо Рада Майдану, я можу вам пояснити, чому. Ігор, давайте відповідь. По черзі. Для тебе важлива думка. Давайте я буду казати те, що я хочу сказати, а не те, що ти. Давайте я скажу те, що хочу сказати я, а не те, що мені нажовують інші люди. Можна я скажу? Хватить цього. А що, ти регулярно будеш казати мені, що можна? У вас сьогодні свобода, Ноняка? Так. Ноняка? Сотня Ноняка, да. Це зараз він заступник Міністерства доходів зборів. Він заступник. Бореться проти корупції? Бореться проти корупції. В Україні. В Україні. І всіх поставить по нову. І всіх поставить. Такі морди, що були, так і стали. Якщо ви хочете казати про Ноняку, то я вам кажу на всю країну. Його виживають звідтіля, бо він дає показники по розкриваємості злочинів. Хто виживає? 5 минут толпи. Скажіть прийти. Я ще раз кажу. Давайте я буду казати що-небудь. Хоч що-небудь казати, ви мене не перебивайте. Можна я буду думку висловлювати? План у вас є? Є. Давайте план. Я ще, давайте, дайте мені сказати те, що я думаю. Можна я скажу те, що я думаю, а не те, що ви хочете, щоб я сказав? Ні, так кажіть. То ви ж мене перебиваєте. То я ще раз кажу. Давайте, от ви зачепили тут 4 питання, то я вам кажу. Наш сотник збільшив відкриваємость злочинів у 4-5 разів по зрівнянню з тим періодом, що було до нього. Ноняк Михайло. Возьміть звідти. Хто його виживає? Давайте я буду кажу ще раз, давайте я буду свої думки казати, а не те, що ви хочете. Я кажу свої думки. То моя думка така. Друга думка стосовно ситуації зараз. На Майдані насправді утворилася Рада сотників. Але вона функції представницькі має не від всіх спільнот Майдану. Можна я буду казати те, що я думаю, а не те, що ви хочете, щоб я сказав. Вона що? Це насправді вона представляє думки певної спільноти.
сотні. Чи сотні? Зради. Якої? Тої, якої представляє. Але якої спільноти? Кроме цього, на Майдані присутні другі спільноти, які не входять, які не входять у Раду сотників. Хто? Є, ні, ну, давайте, хто? Ви ж мені кажете, щоб я казав, давайте я буду, давайте я скажу свою думку. Є сотні, які, яких кордонує Парубій. Перелічіть. Скільки сотні? 17 сотня? Ну, друга сотня вже. Давайте я ще раз кажу, давайте я буду казати свою думку. Ви ж мене перебиваєте. Я так розумію, що ви хочете, щоб я не сказав те, що я хочу і маю сказати. То дайте мені балакати. Тихо, нехай скажуть. То давайте я скажу. Є кількість сотень, яка представляє під координацією Парубія. Є велика частина сил на Майдані, які самоорганізовані з самого початку присутності на Майдані. Наприклад, дайте мені казати, це ж ви кажете, якщо ви хочете виступити, вставайте і балакайте. Я виступати хочу казати ті думки, які у мене, а не ті, що ви мені нажовуєте. Розумієте? То є організовані сили, правий сектор, ведмеді і так далі. Вони також мають право висловлювати свою позицію. А ви за кого? Давайте я буду казати ще раз свої думки, а не то, що ви хочете, щоб я балакав. Вони мають. Ладно, Лавандон. Тепер третій ракурс, який відбувається. На нараді сотників засідання ведуться певним чином. Там взяли введення цієї процедури певні сили, практично 2-3 сотники, які управляють процесом нарад цих. І вони блокують, не дають життя іншим баченням ситуації на Майдані. Я кажу свої думки. Можна я свої думки буду казати? Вони когось цікавлять? Дайте я скажу думку, а тоді ви будете мені задавати питання. Не боюся. Зрадник умирає. Ні, не боюся. Я висловлюю свої думки. Вам дали слово на зборах? Не один раз. Розкольник. Давай. Я кажу про тому, що практично далі відбувається. Коли приймаються рішення певні на Раді сотників, виходимо із засідання, я балакаю із сотниками тут же. І значна частина людей каже, ми думаємо так, як ти тільки що казав. При тому, що тільки що не на раді, вирішили, да, ну це ми так не робимо. Ти можеш показати тих людей? Можу. Мене питання можна? Да. А на які на раді? Тихо, тишина. Дайте мені слово сказати. Дайте мені сказати слово, хлопці. У мене таке питання. З якого часу ви знаходитесь на Майдані? Ні, тишина. З 30 листопада. Зараз я скажу. Були? Це вже я таку брехню чув. Ще одне. Це є брехня. Брехня. Люди, які загинули тут. І ще одне. Ніхто. Не будемо стояти. Хвилинку. Я взяв слово. Я взяв слово. І ще одне. Оці барикади будуть стояти до тих пір, і ніхто не буде їх забирати, доки не буде річниця Небесної Сотні. Ви розумієте, що ви робите? Ви вбираєте кров на шинах. Пам'ять не забираєте. Мало того, ми... Що мало того? От я вам кажу, відповідаємо. Ми з вами розмовляти і вашу тему не хочемо. Так що думаємо, які зрадники? Є такі сотні. Якщо ви не хочете балакати, то так. Все. Перелічні сили, які ти сказав, що не погоджуються із рішенням Центральної Ради Сотні Майдану. Людина сказала свою думку. От ви якось, він вже зрадник, він вже 30-го року. Ні, я не називаю так. Знову, давайте так, не ображати. Це відбувається на нараді. Те саме. Шановний, одну хвилину, дозвольте. Жіночки, підійдіть, будь ласка, скажіть свою думку. Тихо, прийдіть сюди. Щоб стояли барикади, не зачіпайте, не зачіпайте. Зрадили друга сотня, киші з Майдану. А хто так я сказав, що ми зрадили? Тому, ви ж тільки що сказали. Я сказав? Ви сказали, що ви вже хочете убрати, що ви хочете. Ні, це брехня. Проговорю, ми не хочемо убрати барикади. Ми не хочемо убрати барикади. Як, почуєте що? Чого ви сьогодні акцію зірвали? Ми не зривали акцію, вже там на місці. Чого не приєдналися? Уже під'єдналися. А, уже? Бо я думаю, що тут така сама. Барикади, щоб стояли. Ви не буде ілюстрацію. Ви не балакайте, я кажу свої думки. Я кажу свої думки. Майдан стояв і буде стояти. Ні. Я нічого не використовую. А можна я? Ми робили назад барикади, там не стояли.
все, дай Бог. А чому ти йдеш? Ми ж там барикади робиш, хлопці. Ви чого ти йдеш? Ви починаєте кричати. Не ведете діалог, а починаєте чути. Діалог вже прийшов. Ну ось що. Треба, я не розумію, діалог, коли один говорить, другий говорить. А ви всі таке, що є сили, які... Ми ще раз, ми ведемо діалог? Я задаю питання. То давай ми ці правила. Якщо ви вирішуєте те питання, я старша людина на Майдані. Ти можеш мене покликати на ваше рішення. Чому вирішуєш? Ти до мене підходив коли? Ти з мною радився це робити? Таких самих людей поважних є не тільки ж ви на Майдані. Добре. Є багато. Чекай. І ми добре. Кого знаходимо, тим і є такі люди, які нам використали Майдан і зробили. Є, звісно. Козацьке військо. Є. Яке не зібравши козаків, що і України. Є. Не поставили професіоналів керувати військо. Так і ви хочете ні, сказати. Ви зачекайте. Я їх кинув. Давайте і не казати, що я хочу сказати. Так. Я буду казати сам, що я хочу сказати. Я сказав, якщо є інші, я тут є. З 23 числа я виїхав листопада з дому. Я безвиїзно тут, до мене підходили тисячі людей і підходять, і столик стоїть, ми різні питання обговоримо. Підійшли ви до мене, сказали, ми хочемо то-то, діду прийдіть, чи там пане генерале, прийдіть, і ми порадимо, що робити. Підходили? Я відповідаю вам? Продаєте сотні всі, так дослухай до кінця. А, скільки я маю відмусів, що сотники продавали за гроші, за які суми? Які сотні, і потім втікали додому. Хто побудував будинок, скільки мільйонів вкрав? Не продавайтеся. Що? А парубія до суду треба витягувати за Крим, як вони продали. Тому що Крим можна було відстоювати, а вони дали вказівку не рухати. Далі зібрали барикаду. Терміново, бачите, день тому назад, ніч. Що було? Терміново стали барикади збирати. Що ви думаєте, люди? Барикади укріплять. Укріплю. І я кажу, давайте піском їх обложимо. Так робиться, збирається, гарно. Давай. Навіть і я так думаю. Навіть, абсолютно правильно. Навіть сідаючи. Знаєте, в чому питання? Шановні, навіть сідаючи отут на Майдані, відкрито. Абсолютно і правильно. Залучаються і люди, які проходять. Кияни, усі. І тоді вирішуємо це питання. Разом всі стоїмо, в якийсь день замовляємо машину. Звідти цеглинку взяли, туди переставили, замерли і так далі. Точно! Ось так воно потрібно. І я так думаю. Не так, як ти прийшов. А що ж, коли я так пропоную це зробити, поставити палатку для обговорення цього, то ось я отут на раді кажуть, іди отсюда, нам не нужні твої ідеї. Оклич киян, які можуть контролювати. І я кажу, що давайте, то я для того треба палатку поставити. Не наша, є вже палатка. Де? Вон стоїть. То це я ж тобі кажу, там проводяться інші рішення, не такі. А чому я не можу ту палатку, яку я хочу покликати? Я можу. Я вчора це сказав, то на нараді сотника кажуть, це нам не треба. О, бачиш? Вона не потрібна. А я кажу, що потрібна. А я кажу, що потрібно обговорення з киянами. Конструктивно. Я не бачив, що потрібно нараді сотники, щоб вирішувалися якісь. Коли ви розмовляєте по телевізору, а я дивився. На сьогоднішній день. Скільки би ми не пропонували, це дуже важко проходить щодо там конкретних осіб, особисто які займають якісь посади. Тому ми вирішили тактично брати і добуватися однієї мети. От поставили за мету Литвина, нема питання, все, досягаємо цієї мети, потім ставимо іншу мету. А друге питання, яке у вас повинно бути, це дати шанс кожному українцю, неважливо, стояв він на Майдані, був на Майдані, шанс реалізувати себе, незалежно від статі, незалежно від релігійних вподобань, реалізувати себе. У нас не дає Кабмін, не дає зараз нова влада реалізації для всіх людей. От він ходить, він скільки років? Скільки? 21 рік. 21 рік. Моняк зараз сидить. Оце я хотів сказати. Чого він тут ходить, а не в податковій міліції? Його можна навчити? Він що, дурний? Чого він тут ходить? Хайде в податкову міліцію. Звідки? Ні, звідки? З Львова. З того світу. Такого не кажи. Ви розумієте? Ні, цю людину навчити. Ми є в Шевчани, що не думаємо. Треба, щоб маємо... це було перспектива. Що я спіху? Нема часу. Що я дух, що ти вже впасив. Але ми працюємо. Ні.
два питання, які стосуються. Убіграли, все, наші убіграли. Ну, то ми туди що? Ніжня дітя, тому що вони мають самі золотники і хочуть робити, що хочуть. Але задармо ти не стоїш тут, чоловіче, ти не стоїш тут задармо. І навіть собі тріпати не будеш задармо.